Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Ми будемо мати сьогодні святу літургію за покій Романа Корбутяка, то в другу річницю його відходу до вічності, то не зробили помилку в бюлетні 20, то хіба 2 роки минуло. Хай Бог упокоїть його, а родина хай кріпиться. Бо навіть як 2 роки перейшло, то ще є такий і жаль, і такий така печаль, бо то є боляче, то болить. Хай з Богом спочиває Роман. Ми сьогодні також маємо пам'ять українських мучеників, тих, яких папа проголосив у 2001 році. То хай вони також будуть заступниками нашими в небі. І віримо, що Роман з ними також втішається тою славою небесної радости. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єсися, наповняєш сокровище благих жизні подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас, якої скверни, і спаси благі й душі наші. Славишних Богу на землі, мир в людях благовоління. Славишних Богу на землі, мир в людях благовоління. Господи, губи мої відкрий устами і сповістять хвалу Твою. Благословенне царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. У мирі Господу помолівся. Господи, помилуй. За мир з висоти, за спасіння душ наших Господу помолівся. Господи, помилуй. За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господеві помолівся. Господи, помилуй. За святий храм цей і за тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві, помолівся. Господи, помилуй. За святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого митрополита нашого Кирила Врентія, боголюбив єпископа нашого Кирандрія, чесне пресвітерство у Христі, діаконство да веспричит і людей, Господеві, помолівся. Господи, помилуй. За Богом берешений народ наш, правління і за все військо, Господеві, помолівся. Господи, помилуй. За місто це, кожне місто, село, країну, за тих, що вірою живуть у них, Господеві, помолівся. Господи, помилуй. За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи мирні, Господу, помолівся. Господи, помилуй. За тих, що плавають і подорожують, серед дужих, страждаючих, полонених, і за спасення їх, Господеві, помолівся. Господи, помилуй. За слугу Божого Романа, якого у другу річницю пам'ять творимо, і за блажений упокій його, щоби проститися йому всякому прогрішенню добровільному і недобровільному, Господеві, помолівся. Господи, помилуй. Щоб неосудно стати йому на страшнім суді Христовім і оселити душу його в країні живих, в місті світлому, де всі святі й праведні спочивають, Господу помолівся. Господи, помилуй. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, біди і нужди, Господеві помолівся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту і преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, Преснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши, самі себе один одного все життя наше Христу Богові віддаймо. То тобі належить всяка слава, честь і поклонення Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Добре воно прославляти Господа і співати імені Твоєму Всевишній молитвами Богородиці. Спасе, спаси нас, звіщати вранці милість Твою і ночами Твою вірність,
молитвами Богородиці, спасе, спаси нас, бо правий Господь Бог наш, і немає неправди в нім. Молитвами Богородиці, спасе, спаси нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти і зволити спасіння нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і присно Діви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий бути Христе Боже, смертію смерть подолав, Ти один Святої Тройці, рівно славим із Отцем і Святим Духом, спаси нас. Чи іще в мирі Господу помолімся? Господи, помилуй. Наступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту і преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю, пресну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, все життя наше Христу Богові віддаймо. Тобі, Господи, бо Ти благий і чоловіколюбець Бог єси, ми Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, Святому Духові нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Прийди радісно заспіваймо Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому. Спаси нас, Сину Божий, у святий дивний Ти співаємо Тобі, Владико, алілуя. Господи Боже наш, я, ідім перед лицем Його зі сповіданням, і псальмами воскликнім Його. Спаси нас, Сину Божий, у святий дивний Ти співаємо Тобі, алілуя. Тобі бо належить великий Господь, і Цар великий по всій землі. Спаси нас, Сину Божий, у святий дивний Ти співаємо Тобі, алілуя. Премудрість прості. Прийдіть, поклонімося і припадім до Христа. Спаси нас, Сину Божий, у святий дивний Ти співаємо Тобі, алілуя. Пом'яни, Господи, як благий слугу Твого, і прости, що в житті нагрішив, бо ніхто не є безгрішний, тільки Ти, що можеш і померлим дати упокій. Блаженні мученики українські, цілісність тіла Христова не розірвали ви, тіла свої віддавши на муки. Лесті ворога не піддалися, і Петрової єдності не зреклися. Ублажає вас земна вітчизна ваша Україна. І вся Вселенська Церква давнім співом, святі мученики, ви славно страждали і вінчалися. Тож моліться до Господа, що помилував душі наші. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, непереможні мученики в вінках перемоги. Ми у вас, врятовані церкві, благодатні пісні вам виписуємо. На сувоях сердець наших, а ви, чиї імена вписані в книзі ж Бога живого, живою охороняйте церкву нашу, щоб звали ми радуйтеся, краяни, в небесному краї.
і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Непереможні владарці на честь перемоги, ми, врятовані від лиха, благодарні пісні виписуємо тобі, раби твої, Богородице. А ти, що маєш силу нездоланою, всяк і бідна захорони, щоб звати тобі радуйся, невісто, не невісна я. Бо ти святий, все Боже наш, ми тобі славу всилаємо, Отцю, Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Благословене ради в ім'я Господнє. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Будьмо уважні, мир усім премудрість, будьмо уважні. Душі їх у блаженстві, душі їх у блаженстві перебуватимуть. До Тебе, Господи, підніс я душу мою, душі їх у блаженстві, душі їх у блаженстві перебуватимуть. Премудрість. До Ефесян послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні, браття і сестри, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб могли дати відсіч хитрощам диявола. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в небесних просторах. Тому візьміть зброю Божу, щоб за лихої години ви могли протистати і, перемігши все, міцно стояти. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангеліє миру. Над усе візьміть ще двіри, яким зможете засити всі вогненні стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Мир тобі, премудрість, будьмо уважні. Алілуя, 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 алілуя. Блаженні, яких вибрав і прийняв ти, Господи, і пам'яті з роду в рід. Алілуя, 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 алілуя. Премудрість, прості, вислухаємо святого Євангелія, мир усім. І духові твоєму. Від Івана, святого Євангелія, читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні, сказав Господь ідеям, які до нього прийшли, я ворота, хто увійде через мене, спасеться. Він увійде, вийде і знайде пашу. Злодій не приходить, хіба щоби красти, вбивати і вигублювати. Я прийшов, щоби мали життя і мали його вповні. Я добрий пастир, життя своє дає за овець. Наймит, який не пастир, якому вівці не належать,
бачить вовка, що надходить, і кидає вівці та біжить геть, і вовк хапає її, розполохує. Наймит же втікає, бо він наймит і не дбає про вівці. Я добрий пастир, знаю моїх, і мої мене знають. Отець мій знає мене, і я знаю Отця. Я життя моє кладу за мої вівці, ще й інші вівці маю, що не з цієї кошари, і їх мушу привести, і вони почують мій голос. І буде одне стадо, і один пастир. Слава тобі, Господи, слава тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні ми згадуємо пам'ять тих понад 20 мучеників, святителів, священників, єпископів, які з огляду на переслідування віддали своє життя за церкву, за народ, за віру, за якісь свої переконання, за принципи моральні, за цінності. Серед них і ті, кого безпосередньо вбили, і ті, котрі загинули своєю смертю, але через муки і поневіряння вони дістали якісь хвороби, чи після навіть заслання не здатні були повноцінно функціонувати, і ми їх рахуємо як мучениками. І вони були добрими пастирами, і основою їхньої віри стало те, що їм дуже залежало на тому євангельському слові, яке ми сьогодні чули, яке Ісус говорить, що буде одне стадо і один пастир. За єдність церкви, за єдність народу вони віддали своє життя. Але коли ми читаємо то Євангеліє, то нам дуже важливо розуміти, що не лише у церковних рамках ми говоримо про доброго пастира. Кожен християнин мав би бути добрим пастирем у рамках своєї родини, добрим сім'янином, відповідальним, добрим членом своєї громади. Тобто не жити як наймит, не трактувати все як-небудь, якби то до мене не відносилося, але жити тим, чого частиною я є. Тому сьогодні згадуємо дворічну пам'ять вже Романа Корбутяка, і він був в тих рамках добрим пастирем, бо старався бути частиною громади, бути не просто так збоку, як злодій, але якось переживав. Я пам'ятаю останні там місяці його життя, ми кілька разів зустрічалися, то він якось питався, цікавився, і виглядало, що то була людина, яка жила життям української громади, який був добрим сім'янином, і в день його похорону ми чули багато добрих відгуків про нього. І тут те, що ми вже 2 роки перейшло, а родина зібралася разом, то не лише тому, що він відійшов відносно молодому віці, і пам'ять наша є така про нього, що нас спонукає зібратися, але то наша любов, наше якесь відчуття єдності, що ми всі є не наймитами, не якимись чужинцями в тій родині, але себе хочемо підтримати, подібно як то робив за життя Роман, то хай його пам'ять буде світла, наша молитва буде і за упокій його душі, але також за зцілення таких ран нашого серця, яке завдає нам розлука чи втрата наших рідних. Бо як ми би так усвідомлено не підходили, як ми би то не старалися пояснити, є різні хвороби, є обставини дуже складні, але як ми втрачаємо рідних, воно нас болить, і воно той біль тримає, колись він більше є виявлений, колись менше, і такі спільні молитви, такі ритуали зібрання в пам'ять про когось, то є і підтримка для найближчих, і себе взаємно. Але то також є такий процес зцілення тої рани, втрати, і воно комусь бере рік, комусь 2, комусь 3, але десь в глибині душі той брак відчуття, чи як брак близькості, чи присутності тої
особи, яка нам була дорога, завжди десь там в глибині серця лишається. То хай Бог нам поможе жити в повноті життя, відпустити Романа і мати ту таку духовну єдність. Бо вже в тих обставинах ми вже нічого змінити не можемо. Треба хіба прийняти і старатися, наскільки то можливо, в повноті жити і відчувати чи плекати ту таку духовну єдність між нами і тими, кого вже нема з нами, зокрема, у нашому сьогоднішньому випадку, у світлої пам'яті Романа, а він з Богом спочиває. Амінь. Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо. Господи, помилуй. Господи, Вседержителю, Боже, Отців наших, молимося Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимося Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося Святішого Вселенського Архієрея Франциска Папу Римського, Блаженнійшого Патріарха нашого Святослава, Високопреосвященнішого Митрополита нашого Кирила Врентія, Волюбив Єпископа нашого Кирандрія, за тих, що служать і послужили всім храмі цім, за отців наших духовних, всіх Христі, братів наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Чи молимося за Богобережений народ наш, за правління і за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося, щоб Господь Бог благословив український народ миром і допоміг їх час теперішніх важких випробувань війною. Чи молимося за військових, які виконують обов'язок захисту України. І ще молимося за всіх тих, які постраждали через війну в Україні у різний спосіб, щоб Господь допоміг їм відповідно до їхніх потреб. За заступництвом наших українських мучеників молимо Тебе, Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Ще молимося за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за тих, що творять нами милостиню, і за всіх православних християн. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося, милостивий Бог і чоловіку любивий Бог, єси, ми Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, Святому Духові, нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимося Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося за упокій душі усопшого, Слуги Божого Романа, якого другу річницю пам'ять творимо, і щоб переститися йому всякому прогріщенню, добровільному і недобровільному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоби Господь Бог оселив душу його, де всі святі й праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх, у Христа безсмертного, Царя і Бога нашого, просім. Дай, Господи. Господу помолімся. Господи, помилуй. Боже, духи всякої плоти смерть подолав, диявола знищив, чи світові Твоєм дарував. Сам, Господи, упокой душу сопшої слуги свого, Романа в місті світло, в місті квіту, чому міське спокійно, відкрита болі спочатку, зітхання, всякі прорішні, що не нема б людини, що жили, аби не зрішила, ти будеш без гріха, правда, ти правда, як слово, твій істина. Бо ти єси воскресіння і життя, і упокій усопшого, слуги свого Романа. Христе Боже, наш тобі славу даємо з безначальним твоїм Отцем, пресвятим, благим, животворним твоїм Духом, нині, повсякчас і навіки віки. Амінь. Тільки вірні, ще й ще, у мирі Господу помолімся. Господи, помилуй. Премудрі, щоби під владою Твоєю завжди береженні ми Тобі славу оселали, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Ми
тайно являючи херувимів тайно, тайно являючи херувимів, херувимів тайно, тайно являючи і живо творні, животворні Тройці, Тройці Трисвятую, пісню співаючи, Тройці Трисвятую, пісню співаючи, ні пресніки віховамі, Тройці, Тройці Трисвятую, і животворній Тройці Трисвятую, пісню співаючи, всякою нині житейською тодім печаль, щоб всяку нині тайно являючи творній Тройці, алелуя, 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 Боже милостивий, будь мені грішному, принесіть руки ваші до святині, благословіть Господа, святішого Вселенського, архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого митрополита нашого Кирила Врентія, боголюбивого єпископа нашого Кирила Андрія, весь священичий діяконський наші чини, Богом бережений народ наш правління і все військо благородних, завжди задуваних доброчинців, фундаторів свого храму сего, всіх вас, православних християн, хай поміряє Господь Богу царстві своїм завжди, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Щоб і царя всіх ми прийняли, що його славі невидимо супроводять ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя. Сповні молитву нашу, Господи, Господи, помилуй. За принесені чесні дари, Господеве, помолімся. Господи, помилуй. За святий храм цей і за тих, що з вірою і побожністю, і за страхом Божим ходять до нього, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гнів, біди і нужди, Господу, помолімся. Господи, помилуй. Щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословенний єси, і з пресвятим, і благим, і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Мир усім. І Духові Твоє. Возлюбімо один одного, щоб однодумно визнавати. Отця і Сина, і Святого Духа, Тройцю єдиносушну і нероздільну. Двері, премудрости, будьмо уважні. Віри в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця народженого перед усіма віками, світла від світла Бога істинного, від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей нашого, ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І Духа Святого Господа Животворного, що від Отця ісходить,
що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу соборну апостольську церкву, і сповідає одне хрещення на відпущення гріхів, очікує воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе возношення в мирі приносити. Милість миру жертву хваління. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, причасти Святого Духа, нехай буде з усіми вами. І з Духом Твоїм. Гору піднесім серця. Піднесли до Господа. Благодарімо Господа. Достойно і праведно є поклонятися Отцю і Сину і Святому Духові, Тройці єдинослушній і нероздільній. Переможну пісню співаючи, викликаючи, взиваючи і промовляючи. Свят, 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 Господь Саваоф, цими блаженними силами, Владико, чоловіко любче, і ми кличемо і мовимо: Святий єси, Пресвятий, Ти народний Твій, Син і Дух Твій Святий, Святий єси, Пресвятий, і велична слава Твоя, Ти світ Твій так возлюбив, що і Сина свого народного дав, всякий, хто вірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Він прийшовши і сповнивши весь задум щодо нас, вночі віку Його видано, радше Він сам себе видав за життя світу, прийняв хліб у святі свої причисті непорочні руки, воздав хвалу, поблагословив, освятив і переломив, дав святим своїм учням і апостолам, кажучи: «Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Амінь. Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за батьох проливається на відпущення гріхів. Амінь. Твоє і Твоїх Тобі приносимо на всіх і за все. Тебе оспівуємо, Тебе благословимо. Тебе приносимо Тобі цю духовну і безкровну службу і просимо, і молимо, і благаємо. Боже милостиві, будь мені грішному, Боже милостиві, будь мені грішному, Боже милостиві, будь мені грішному. І сотворив то хліб цей чесним тілом Христа Твого, амінь. Те, що в чаші цій чесною кров'ю Христа Твого, амінь. Перетворивши Духом Твоїм святим, амінь, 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 щоби були причасниками на тверезість душі, на відпущення гріхів, на прощення прогрішень, на спільність зі Святим Духом, на повноту Царства Небесного перед Тобою, не на суд або осудження, ще приносимо Тобі цю духовну службу за спільну вірі праотців, отців, патріархів, апостолів, проповідників, аналістів, мучеників, сповідників, посників, всяку праведну душу, що вірі спочила, особливо та пресвяту, пречисту, приблагословенну, славну владичицю, нашу Богородицю, присну Діву Марію. Достойна є воістину величати блаженної Тебе Богородицю, все блаженної пренепорочну і матір Бога нашого, чеснішою від херовимів і незрівнянно славнішою від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
перше пом'яни, Господи, Святішого Вселенського Архієрея, Франциска, Папу Римського, Блаженнішого Патріарха нашого Святослава, Преосвященнішого Митрополита нашого Кирила Врентія, Бо-Львів-Єпископа нашого Кирандрія, і даруїх Святим Духом Церквам, щоб ми цілі чесні, дарує долітньо право правили Слово Твоє я істини. І дай нам єдиними устами, єдиним серцем, славити і співати пречесне, величне ім'я Твоє, Отця, Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Хай будуть милості великого Бога, Спаса нашого, Ісуса Христа, з усіми вами. І з Духом Твоїм. Всіх святих, пом'янувши ще в мирі Господу, помолімся. Господи, помилуй. За принесені, чи освячені, чесні дари, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Щоб чоловіку любить Бог наш, прийнявши святий наднебесний духовний свій жертовник, як приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся. Господи, помилуй. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, біди і нужди, Господу, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Знявся досконалого, з того мирно, безрішного Господа, просім. Подай, Господи. Анела мир, вірного наставника, хоронителя, дуже тіл наших Господа, просім. Подай, Господи. Прощення і відпущення рігів, прорішень наших Господа, просім. Подай, Господи. Далий час життя нашого, мир і покаяння скінчити у Господа, просім. Подай, Господи. Добре божедошного, де душ наших мир для світу у Господа, просім. Подай, Господи. Єдні звіри і причастя, Святого Духа випросивши, християнської кончини, життя нашого безболісної, бездоганної, мирної, доброго твіту на страшнім суді Христовім, просім. Подай, Господи. Єдні звіри і причастя, Святого Духа випросивши, самі себе і рин одного все життя наше, Христу Богові віддаймо. Подай, Господи. І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Мир усім. І Духові Твоєму. Голови ваші, Господе, ви преклоні. Тобі, Господи. Благодаттю і щедротами, чоловіку люб'ям, єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословенний єси, з пресвятим і благим, животворним Твоїм Духом нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Боже, милостивий, вірішний. Будьмо уважні, святе є святий. Єдин свят, єдин Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь. Блажені, які вибрав і прийняв Ти, Господи, і пам'яті з роду в рід. Алілуя, алілуя, алілуя.
Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога Живого, що прийшов у світ грішників спасти, з котрих перша я. Вечері Твоєї тайної сьогодні, Сину Божий, мене причасницю прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Помяни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Помяни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Помяни мене, Святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже, милостивий, будь мені грішній. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені. Зі страхом Божим і з вірою приступі. Благословен той, де в ім'я Господнє, бо Господь появився нам. О, світла правда вічного життя, о, незбагненна мудрости любові, прийди у наші зболені серця, святому тілі в найсвятішій крові. Прийди у наші зболені серця, святому тілі в найсвятішій крові. Припадаю до Тебе, мій Христе, щоб позбутись пекельних оков. Чиста кров і тіло пречисте, в моїм серці замешкайте знов. Припадаю до Тебе, мій Христе, щоб позбутись пекельних оков. Чиста кров і тіло пречисте, в моїм серці замешкайте знов. Спаситель сам обійми нам відкрив, і рожі перетворюються в терня. Тож блудний син вернувся, мов прозрів, і на колінах молить про прощення. Тож блудний син вернувся, мов прозрів, і на колінах молить про прощення. Припадаю до Тебе, мій Христе, щоб позбутись пекельних оков. Чиста кров і тіло пречисте, в моїм серці замешкайте знов. Припадаю до Тебе, мій Христе, щоб позбутись пекельних оков. Чиста кров і тіло пречисте, в моїм серці замешкайте знов. Ягня покірне і страшний суде, небесна слава і спасіння світу, допоки суд твій праведний гряде. Прийми нас, грішних, під Твою опіку, допоки суд твій праведний гряде. Прийми нас, грішних, під Твою опіку. Слава Божа, Марійка, непідпущена, пречисто тілечне, кресне, Отце, діткнулося уст ваших, вніми беззаконня ваші, і гріхи ваші очистить. Спаси, Боже, людей Твоїх, благослови спадкоємство Твоє. Ми бачили світло істинне, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємось, вона бо спасла нас. Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь.
Нехай сповняться уста наші хваління Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобав нас причаститися святих Твоїх божественних, безсмертних і животворних таїн. Збережи нас у Твоїй святині, весь день повчатися правді Твоїй. Алилуя, алилуя, алилуя. Прості, прийнявши божественних, святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворних, страшних, христових таїнств, достойно подякуємо Господеві. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі себе, один одного, все життя наше, Христу Богові віддаймо. Тобі, Господи. Бо Ти єси освячення наше, ми Тобі славу силаємо, цю Синистому Духові нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. В мирі вийді. Імені Господнім. Господу помолімся. Господи, помилуй. Господи, Ти благословляєш, Ти, що Тебе благословляють, освячиш, Ти, що на Тебе надіються. Спаси людей Твоїх, благослови, спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоїй охорони. Освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною силою Твоєю. Не залиши нас, що надіємося на Тебе. Мир світові Твоєму даруй церквам Твоїм, єреям, Тобою береженому народові нашому, правлінню і всім людям Твоїм. Всякі бо добре давань, всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе Отця світла. Тобі славу, подяку, поклін засилаємо Отцю, Сину, Святому Духові нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Нехай буде ім'я Господнє благословене від нині до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословене від нині до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословене від нині до віку. Благословення Господнє на вас, і з його благодаттю чудовіку люб'ям завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіємо молитвами пречистої своєї матері, стих і славних всехвальних апостолів, преподобне богоносне отців наших, святоця нашого Ендотуста, архієпископа Константинограда, святого блаженного мученика Миколая Чернецького і всіх тих, які разом з ним були проголошені святи блаженними, яких пам'ять сьогодні звершуємо, святих Володимира і Ольги, яких є храм блажених священномучеників Никити і Василія, і всіх святих, душу слуги свого, Романа, якого другу річницю пам'ять творимо, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних зарічення нас помилуй, спасе, яко благ і чоловіко любе. Амінь. Що будемо мати панахіду? Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний,
помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, завітай, зціли немочі наші. Імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки віків. З духами спочилих праведних, душу слуги Твого спаси, упокой, зберігаючи його блаженням Твоїм житті, у Тебе, чоловіку любче. У селях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокої душу слуги Твого, бо Ти єдиний чоловіко любець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Єси Бог, що до аду зійшов, і з кайданів в'язнів звільнив, самі душу слуги Твого упокій. І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дива чиста і непорочна я діво, що Бога без сімена породила, того ж моли за спасіння душі Його. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимося Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Молимося за покійдучи усопшого слуги Божого Романа, якого другу річницю сьогодні пам'ять творимо, і заблаженний упокійливий, щоби проститися йому всякому прогрішенню його, добровільному і недобровільному. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душу Його, де всі святі і праведні спочивають. Господи, помилуй. Господи, всякої плоти змерпозлав'я. Милости Божої Царства Небесного, відпущення гріхів, у Христа безсмертного царя і Бога нашого просім. Подай, Господи, Господу помолімся. Господи, помилуй. Бо Ти єси воскресіння, життя і упокій усок. Слуги свого Романа, якому дуру і річницю пам'ять творимо, Христе Боже наш, Тобі славу даємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворним Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віки. Амінь. Премудрі. Пресніше від херовимів
і незрівнянно славнішою від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, істинний Бог, наш живим і мертвим, володіє молитвами пречистої своєї матері, стої славних, всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душу слуги свого Романа, якого другу річницю пам'ять творимо, у селях праведних оселить, на луні Авраама упокоїть, до праведних залічить, а нас помилує, спасе, яко благ і чоловіко любе. Амінь. У блаженнім успенні є вічний упокій, подай, Господи, преснопам'ятному слузі своєму Романові, якого другу річницю пам'ять творимо і сотворимо вічною пам'ять. Вічна пам'ять, вічна пам'ять вічная, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. З Богом спочиває вічна пам'ять. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. Бог благословить всім гарний день.